Цього року ми святкуємо Різдво вже з 25 грудня. І зараз ми дізнаємося від священика, наскільки ж потрібно розуміти, якого саме числа святкувати День народження Ісуса Христа. Отож, до нашої студії ми запросили Тарасія Марченка, священника, психолога, психотерапевта, філософа, письменника та блогера. Отець Тарасій, добрий день. Ми дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії і спілкуватися на цю тему, тому що у багатьох людей зараз виникає не основне ось те завдання, це в будь-якому випадку святкувати Різдво, а сам якого числа? Тобто, чи це 25-го, чи це 7 січня, чи це взагалі має різницю і звідки походить саме та дата, ось яку було визначено спочатку. Ми знаємо, що це юліанський або григоріанський календар, так? Що ми так спочатку жили, потім були зміни і тепер знову ми прийшли до 25 грудня. Але знову ж таки, якщо людина, наприклад, увесь цей час постувала. Тобто вона дотримувалася посту, а тепер ось так посередині вона не може святкувати день 25 грудня. Так? Їй треба пройти увесь шлях і святкувати вже 7-го, наприклад. Так? Чи, можливо, люди ставляться інакше через вже політичні моменти, так? І зараз дивляться на цю ситуацію з іншого боку. Тобто, на ваш погляд, ось в чому тут зараз питання і як нам треба до цього ставитись? Навзаєм радий вас бачити. Звичайно, питань дуже багато постає наразі, тому що дуже великі зміни відбуваються у суспільстві, і тому постають питання ті, які ми відкладали на довгий-довгий час, і вони були для нас не актуальні. Звичайно, є невелика різниця у тому, що ми маємо на увазі, коли кажемо святкувати. Ну, скажімо, коли вас запрошують на весілля, що це значить? Це значить, що ви вдягнете гарну сукню, візьмете квіти, візьмете якийсь подаруночок і прийдете на свято. І розділю з ними, звичайно, їхню подію. Так, звичайно. Але для них самих це було рішення, яке вони, скоріш за все, зробили десь рік тому, і вони вже зважували, коли це робити, кого звати, як воно має відбуватись. Тобто для них святкування – це дуже велика така дорога, це дуже велика підготовка. Для нас з вами, ми прийшли раді розділити, а в них це була ціла ситуація, яка складалась дуже довго. Коли ми кажемо про великі свята, це Різдво, це Пасха Христова, звичайно, до них ми готуємося на протязі цілих там, 40 днів, навіть більше іноді. І ми читаємо у церкві Євангелію. Ми готуємося до того, щоб відчути те, що приніс Христос у моє життя. Не просто ми відзначаємо день народження. Тобто прийшли, і ми за все гарне проти всього поганого. Все у нас добре, дуже добре. Але Христос має прийти до мене в серце. Я маю приготувати своє серце. Не до святкування, не до куті та вареників, а до чогось більшого. І тому ми розуміємо, що коли б можна було приготуватись за день, то церква, мабуть, про це б так і казала. Готуємося, хлопці, завтра в нас Різдво. Варимо кутю, і все у нас буде добре. Але ні, ми розуміємо, що це неможливо от так взяти і приготувати. Тобто це дуже довгий шлях. І церква, ну, розумієте, богослужіння і календар церковний, вони складалися на протязі тисячоліть. Тобто це і тоді, коли в нас було мирне життя, і коли були війни, і коли були епідемії, і коли були там голодовки, воно все, ну, як воно, все зважено. І тому, якщо людина готувалася довго, вона тоді вже святкує насправді. А вже куття, 12 пісних страв, це вже третє питання зовсім. Це не до того ми готувалися. Так само, як і коли ми готуємося до Світлого Христового Воскресіння, річ не в тім, щоб взяти яку ковбасу, чи взяти там кагур, чи його не брати. Не про те зовсім річ, а про те, що Христос приходить у моє життя. І тому для людини, яка разом зі своєю церквою на протязі довгого шляху, вона готується до цього свята, звичайно, вона у цій церкві, вона коли відзначаємо, тоді й відзначаємо. Якщо ми трошки так відійдемо від Різдва Христового, а скажімо, звернемо увагу на якісь свята з юдейського календаря, з китайського календаря, японського, з Бірми, В'єтнаму. У них у кожного своє літосчислення, у них у кожного свої свята, які ми зазвичай сприймаємо як щось їмо, щось не їмо.
десь ходимо, десь не ходимо. І все. Тобто ми не розуміємо, про що воно те свято. Воно для нас таке гастрономічне, етнографічне і так само. Тобто сьогоднішнє суспільство, воно немалою мірою, воно отаке про етнографію. Угу. Тобто ми народ. Тобто не настільки глибоко сприймаються ось ті дати, які, можливо, для віруючих людей це справді дуже важливо. Важливо, так? А для людей, які, можливо, не так вже переймаються, скажімо, цими питаннями, то не так вже важливо, який саме день чи коли він і там тому, буде. І тому, коли у людини питають, а давайте ми будемо разом з усім світом це робити. Коли мене запрошують на день народження, кажуть, ви знаєте, день народження був вчора, але вчора була така ситуація, ми у неділю зберемося. Приходьте. Та яка мені різниця? Мені-то яка різниця? Це ж вони все готують так далі. А скажіть, будь ласка, оце Тарасі, з приводу взагалі рішення зважених таких, ось коли саме буде відзначатися той чи інший день саме в церкві, мабуть, повинен збиратися синод для таких важливих рішень. Можливо, потрібно збирати усіх, все священство, так, верхівку, і думати, і взагалі це церква повинна приймати такі рішення. От на ваш погляд, хто має право і як саме повинно це відбуватися, ми тут зараз не говоримо ні про які політичні ситуації, ні про що. Просто от саме такий, наприклад, визначений день, от як він повинен бути? Це якщо за правилами. Річ в тім, що вже церковний календар, він вже усталений, він функціонує у сьогоднішньому вигляді, років так 600. Тобто воно вже давно вже зроблене. Річ у тім, що рішення, які приймає церква, вони будуть актуальні не тільки завтра чи післязавтра, вони можуть бути актуальні через 500-600 років. Тобто колись у мене церква присвячена преподобному Агапіту Печерському, де Антоній, Феодосій Печерський, Києво-Печерська лавра. Так. За яким календарем вони жили і за яким календарем вони святкували Різдво? За юліанський, бо григоріанський прийшов через 500 років. Тобто, і вони не переймалися тим зовсім. Ми є нащадки їхні. І молитовні нащадки, і в буквальному сенсі. Тобто, ми приїздимо до лаври і кажемо, ми з усіма києво-печерськими святими. Тобто, щоб сказати, ви знаєте, ми от тут вирішили, що ми будемо не як ви і не з вами, а якісь у нас є свої якісь такі роздуми, якісь у нас така ситуація така створилася. Чи вона справді така? Агапіт Печерський та всі печерські святі, вони були ще до монголо-татарської навали. Тобто тоді потім була така війна, що розтрощила все вщент. Але воно залишилося. Тобто не про війну, і війна не є повод. Поводом є якесь таке духовне, така напруга якась, яка дозволить поставити питання, а чи можна так? Наразі у церкві, у православній, 16 православних церков у диптиху. З них 10 святкують за григоріанським календарем, 6 святкують за юліанським календарем. І немає ніякої проблеми. Тобто, коли поляки кажуть, що ми святкуємо за григоріанським календарем, а на Святій Горі Афон, або у святому городі Єрусалимі, Єрусалимський патріарх каже, а ми святкуємо григоріанським. Ніхто ні по кому не кидає каміння і не ламають списи. Про що ми кажемо? Ми кажемо про день народження Ісуса Христа. Щоб Христос сказав, хлопці, що ви тут, про що ви сваритесь, про що ви питаєте, а давайте ми так, давайте ми сяк. Ви будьте християні, добрі. Ти поляк? Ти у польській церкві, святкуй зі своєю церквою. І, звичайно, коли було Різдво за григоріанським календарем, я розмістив у себе у Фейсбуці привітання для всіх тих моїх братів православних християн, які живуть по всьому світу і святкують за новим стилем. Та нехай. Але ж ми розуміємо з вами до того ж, що ми всі святкуємо 25-го, але просто ми по юліанському календарю, а вони по григоріанському календарю. Ну і нехай. Я розумію, що якщо через 2000 років, скажуть, ще набігла поправка, ще будемо зміщати на 2 тижні. Ну, змістять ще на 2 тижні. А ось як повинно взагалі, на ваш погляд, бути? Чи це не може бути? От Пасха, коли святкуються свята, так? Це відлік іде від того, коли зійшов благодатний вогонь, так? А тут, умовно, скажімо, умовна дата, це дата народження Ісуса Христа приблизно. Тобто так. Ми точно ж не знаємо на 100%, коли саме, в який день. І тому такий розбіжність і такий збіг вийшов вже потім.
І справді багато чого потім було пов'язано, це ж скільки вже пройшло тисяч літ, щоб ми потім дізналися, як же було. І наразі це досить таки умовна дата, якою треба взагалі слідувати як факт, приймати як факт, мабуть. Розумієте як? Факт то факт. Ну, колись був цар Ірод, колись був там Володимир Ленін десь, але це було колись і десь. А Христос, він зі мною. Всі остальні історичні постаті, які дуже величні, але вони десь, і я не відчуваю їх присутності. Хоча юліанський календар, ми кажемо місяць Іюль російською мовою, це про Юлія Цезаря. Тобто його нема, але якось він присутний. Так? Але я про те, що Христос приходить до кожної людини. І до кожної, розумієте, Христос приходить не спасати народ. Христос приходить спасати конкретну людину, яка гуртується в свою сім'ю, своїх горожан, свій народ, свою державу. Так, але конкретну людину. І до кожної конкретної людини Христос приходить тоді, коли, ну, як російську мову, сповнилась повнота времен. Коли прийшов той час. Так, прийшов. І от тепер ти, раніше колись ти казав, цікаві речі, слушні роздуми, добре-добре, але... Ну, давайте поки без мене. Я з вами, але поки без мене. А наступає час, коли я вже не можу. Все, тепер прийшли до мене. Що я маю тепер робити? Яким я маю бути? Які цінності я маю шанувати? Що тепер для мене актуальне? І Христос приходить і каже, моє царство не від цього світу. Так, ви, люди, ви вважаєте, що благословенням Божим є те, що ви багаті, ви здорові, у вас багато дітей і так далі, і так далі. Так, у Ветхому Завіті так це і було. Коли ми йдемо до Бога, ми маємо на щось орієнтуватися, але коли приходить Христос, от тепер це вже не важно. Тому що, неважливо, тому що для Христа немає ознаки за тим, якої статі. Тобто це зараз в нас жінки мають виборче право. А ще років 300-400 тому жінка це була, ну, вона не мала нічого, не мала права голосу. А Христос приходить і каже, це неважливо. Як неважливо? Для римлян важливо, для юдеїв важливо, для всіх важливо, а Христос каже, неважливо. А от тепер неважливо, якою ти національністю. Тепер неважливо, яка в тебе є соціальна роль. Тому що якщо ти вільний громадянин, це про одне, а якщо ти раб, то ти просто така розмовляюча іграшка або розмовляючий інструмент садовий. А Христос каже, ні, це не важливо. Як не важливо? Ну хіба? От наразі зараз ми можемо сказати так само, а хіба це не важливо? Не важливо, не важливо. Не важливо. Отець Тарасій, а скажіть, будь ласка, от, ну, для кожного християнина тут треба справді розуміти найважливіші цінності, яким треба слідувати. От, і взагалі для кожної людини. Цінності повинні бути, це найголовніше. І все ж, до чого дійшли зараз церкви? І як надалі зробити так, аби усі були в мирі? Що я маю на увазі? Це те священство, яке все ж думає, як би нам зараз бути. І це те священство, яке впевнене і йде точно однією лінією. Ви знаєте, дуже важко дати таку однозначну відповідь на це питання, тому що є церква Христова, це тіло Христове, якою є глава Христос, і в ній немає ні тіні змін, а є та чи інша церковна організація, яка існує на конкретних теренах, яка має враховувати суспільну думку, якесь бачення інших людей. Тобто ми є церква як організація, вона тут існує. Є законодавство і так далі, і так далі. А до того ж, у церкви є внутрішнє законодавство, є канони. І ці канони, вони, як сказати, формувалися на протязі сторіч. Вони не можуть формуватися на протязі сьогодні-завтра, післязавтра, давайте ми за 2 місяці щось вирішимо. Воно так не вирішується. Тобто, ну, колись давно, я таке читав, я не бачив того сам, колись давно керівник тодішній Радянського Союзу Іосиф Сталін хотів налагодити відносини з Ватиканом. І відправили міністра закордонних справ тодішнього до госсекретаря Ватикану. І госсекретар сказав, ви знаєте, це цікава дуже така думка, що ми маємо якось контактувати. Давайте ми повернемося до цього років через 70.
Тому що, і от через років 70 питання знялося саме собою. Тобто тої держави, яка боролася з Богом, її просто не стало. Тобто тут... Ну вони щось таки знали, мабуть, відчували. Так, вони, мабуть, щось знали. Тобто ці питання, вони так не вирішуються. Але ситуативно ми маємо знаходити якісь такі моменти. І на що я звернув би увагу? Тоді, коли я можу сказати, от зараз, наразі, зі мною рядом Христос. Який, ну я скажу російською, бо українською я точно цитату не приведу, син чоловічий прийшов, льна курящегося не угасил, і трості надломлена не приламил. Тобто Христос не вносить в життя людини і відносини між людьми. Він не вносить нічого такого, щоб можна було б розділити людей. Коли якась думка розділяє людей, не організаційно навіть, а так, що ми скажемо «вони». О, є ми, а є «вони». Все, все, все. Людей розділили. Неважливо, чому. Бідні, багаті, з села чи з міста. Неважливо, чому. Але «вони». І все. Як тільки я сказав «вони», в мене є таке моральне таке право сказати «вони», раз, два, три, такі, і вони такі, такі. І від ситуації залежить, що я оберу. Не треба того. Бо Христос сказав, що ну, ми маємо бути вкупі. Він молився до Небесного Отця і казав, що «я хочу, я прошу тебе, щоб вони були разом». Я прошу тебе, щоб вони були разом. І коли це Христос робить, то, мабуть, воно так є. Ми маємо це побачити. І один до одного горнутися, а не навпаки не розділятися. Ви знаєте, мені дуже сподобалася та ваша остання думка і те, що ви сказали, це ми повинні горнутися один до одного, а не розділятися. Це якраз повинно бути і цього року, і завжди. Так. Це нам потрібно запам'ятати і не просто так, як слова, слухати це, а робити насправді. І тоді ми будемо разом, ми будемо єдиною цілою нацією. Нас ніхто не зможе розділити і нічого поганого нам зробити. Отець Тарасій Марченко сьогодні був в нашій студії. Я вам дуже дякую, що ви змогли прийти до нас, що ви виділили той час, аби справді сповістити усіх і дати оту єдину і дуже правильну моральну надію, розуміння, що ми повинні бути єдиними разом. І ніхто нас, і ніщо ніколи не розділить. Це була програма «Фреш». Дивіться нас з понеділка по п'ятницю о 13:30. І також приєднуйте до нас у Ютубі. Будемо раді вас бачити. До побачення.